За підрахунками екологів, Україна накопичила 54 мільйони кубометрів відходів. І щороку сміттєві полігони поповнюються на 15-17 мільйонів тонн. На переробку ж цієї цифри йде лише 10%. На Закарпатті ситуація з полігонами критична. Практично всі переповнені. За останні роки нових полігонів сміттєзвалищ не відкривалося. Ті, що існують, або переповнені, або наближаються до свого критичного терміну експлуатації. Фактично проводиться робота по підбору земельних ділянок для облаштування нових полігонів, але разом із тим не тільки полігонів, а й так, щоб вже було можливість для будівництва переробного заводу або сміттєспалювального. І хоча заступник Департаменту екології та природних ресурсів Закарпатської ОДА повідомив, що триває і робота над відкриттям сміттєпереробного заводу, зрушень у цьому напрямку не спостерігається. Чимало розмов стосувалися Берегівського, Виноградівського, Тячівського районів, де обіцяли їх побудувати. Проте віз і досі там. Місцеві жителі населених пунктів відмовлялися від розміщення на території їхніх населених пунктів таких об'єктів. Мовляв, поганий вплив на екологію. Але це не заважає деяким з них викидати сміття на природу. В ліс, в річку, парки і навіть на полонини, їдучи за яфинами. Проте причина не лише у відсутності екологічного контролю щодо поводження з відходами та у низькій екологічній свідомості закарпатців. У деяких населених пунктах не налагоджений централізований вивіз сміття. У нас організувати ще не є так важко, як ніхто його не хоче від нас вивозити, за того, що нема дороги. Ми розмовляли з компанією, що вивозять мусор. Вони пішли до нас вивозити, але немає дороги. Ну, і ми вже чекаємо, що якщо вже в цьому році побудують дороги, у нас вже з ними є попередня домовленість, що вони готові йти вивозити. Вони б і тепер вивозили, але дуже дорого виходить. Там виходить місячна плата десь приблизно, на той момент, коли я з ними розмовляв, на травень місяць була 250 гривень. Тобто маленько дорого і люди не будуть. Наслідки людської недбалості для природи катастрофічні. Викинута пластмаса чи якийсь інший предмет побуту сильно шкодить флорі та фауні і вносить свої непоправні корективи у екологію. Ось це і є результат викинутого на природі сміття. Судячи з усього, люди переконані, що воно просто зникає і не враховують терміни розкладання відходів. А вони різні. Газети, харчові відходи. Термін розкладання мають відносно невеликий, приблизно місяць. Підгузки – 500 років, скло – до 1000 років, поліетиленові пакети та пластикові пляшки – від 500 до 1000 років. Ми створюємо, сприяємо, точніше, екологічним катастрофічним паводкам, ерозіям ґрунтів. І все це призводить мало того, що до порушення екологічної рівноваги, до загострення тих існуючих, але й буде приносити великі загрози в майбутньому. Щодо системи знешкодження побутових стічних вод, то вони не дотягують навіть до 3, хоч обласні центри мають відповідні системи. Та працюють вони, як правило, погано, бо перевантажені або вкрай зношені. Лише нещодавно в області почали розробляти стратегію поводження із стічними водами. Дана стратегія передбачає перші заходи, які необхідно провести, особливо в найбільших джерелах забруднення, це в наших мегаполісах, провести модернізацію існуючого каналізаційно-очисних систем, а також розробити поетапність будівництва нових очисних систем в населених пунктах, котрі мають більше 2000 населення. Проте фахівці кажуть, що при таких темпах викидів сміття у водойми варто очікувати подальшого забруднення річок патогенними мікроорганізмами і шкідливими сполуками, а також погіршення здоров'я населення. А поки українці думають, куди сміття подіти, в Європі гадають, звідки б його взяти. Адже на його переробці можна зробити прибутковий бізнес. З вторинної сировини отримують теплову та електроенергію. У Європі сміття сортують. Практично всюди є контейнери для певного типу відходів. Зазвичай це пластик, папір, скло, органічні відходи та метал. Лідером з переробки сміття є Швеція. Тут 99% відходів використовується як вторинна сировина для опалювання будинків та електроенергії. Україні для того, щоб переробляти сміття, необхідно навчитися його сортувати. А ми тепер навіть не на початковому етапі цього процесу. Тож вирішення проблеми відкладається на невизначений термін.